Перевіряють дороги. З квітня до травня інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції Дніпропетровщини перевіряють, аби на трасах та вулицях регіону не було вибоїн. Де побачили ями, відсутність освітлення чи дорожньої розмітки, складають протоколи. І змушують відповідальних за ці ділянки латати асфальт. На одній з перевірок була і наша Галина Гусак. Цю дорогу зробили 42 роки тому. Відтоді вона не знала капітального ремонту, каже мешканка Новоолександрівки Тетяна Бухтіярова. Тож уся у ямах вже з рік. Через це було тут і ДТП, пригадує жінка. Як скакує велика машина 40-тонна або 60-тонна, тут це ж дорога обласного значення, і окружна з окружною їдуть сюди. І як гепне, що в мене потолок дрижить. Нині сюди навідалися інспектори безпеки дорожнього руху патрульної поліції. Ями, кажуть, сантиметрів по 8 завглибшки. Буде винесена постанова відносно посадової особи відповідальної за утримання даної ділянки дороги. І видано припис щодо необхідності здійснення ремонту на ній та нанесення дорожньої розмітки. Це залізничний переїзд у Сурсько-Литовському. Тут інспектори перевірили дорожню розмітку. Валентин Олегович, відпусти мені, будь ласка, цю рулетку. Вимірили стовп. Висота 2 метри 15 сантиметрів. Знак знаходиться на висоті допустимій. Порушень не знайшли. Є невеличкі недоліки, але вони знаходяться у допустимій похибці. Так, траси та вулиці Дніпропетровщини перевірятимуть до початку травня. Тож скаржитися на погані дороги можна у відділ безпеки дорожнього руху патрульної поліції області або одразу у міській, селищній чи сільській ради. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».